Привіт, я Дмитро, а ви на каналі Orc.net. Сьогодні в мене, а відповідно скоро у вас на ваших екранах, цікава зброя і не менш цікавий її власник. Власника звуть Григорій, можна Гріша. Вітаю. Ніколи повторно не потискаю руку в кадрі, але ще раз. Гріша, здрасті. Добрий день, Дмитро. І його дуже цікава зброя Taurus Т4. Поки я її буду встановлювати, закріпляти, щоб вона нікуди від нас не втекла, Гріша в нас засновник чи співзасновник? І засновник, і співзасновник. Засновник благодійного фонду. Поки я її фіксую, гвинтівку, ти в двох словах, будь ласка, розкажи. Коротко про себе. Дуже мене дратує, коли люди на відео починають маніпуляцію зі зброєю, перед тим не перевіривши на те, що вона розряджена. Я розумію, що ми вже тисячу разів перед зйомкою відео це перевірили з Дмитром. На всяк випадок, це для мого внутрішнього спокою, що зброя розряджена. Коротко про себе. Ми займаємось благодійністю. До минулого року я ніколи не стріляв і, так би мовити, також жив в інформаційній бульбашці. Зараз допомагаємо Збройним силам і займаюся тим, що проходжу вогневу підготовку у, напевно, найдостойніших інструкторів. Всі інструктори – красавчики. Мені пощастило теж з інструкторами. Чим займається благодійний фонд, в двох словах? В двох словах благодійний фонд займається тим, що допомагає виключно військовим збройовим підрозділам, яких з тими, з якими я особисто знайомий. Ми допомагаємо виключно бойовим підрозділам. І зараз буде вставка наших велкро-панелі підрозділів, з якими ми співпрацюємо. У нас зараз чисто бразильського виробництва бразильянка 14,5 дюймів, штурмова гвинтівка Taurus Т4. Напевно, все ж таки максимально наближена до М4 гвинтівка виробництва бразильської фірми Taurus. Розкажи, будь ласка, як ти придбав зброю? Чому? Ну, я зрозумів, вже в минулому році. Так. Під час війни. Під час повномасштабного вторгнення, так. До минулого року я не робив, жодного пострілу не зробив. Я боявся зброї, типу, що, ну, зброя, там, убійства, кров, там, все таке. Але коли почалась повномасштабка, я зрозумів, типу, що йомайо, типу, ну я стільки часу згаяв, не вивчаючи зброю, а зараз це фундаментальна база, з якої треба починати. Я почав весь Ютуб, всі джерела писемні, ПСД, всі англомовні Ютуб, почав, типу, там всякі, типу, Black Rifle Coffee і так далі, типу, от ці вся движуха. Почав дивитися, вивчати, щоб надолужити те, що я не знав. Тобто, реально, я не знав, чим. Я грав Counter-Strike, і B4-2 калаш, типу, круче, ніж B4-3 M4A1. От моя, кінець моєї знання. Це обов'язково залишимо. Як скажете. Тому я почав писати друзям, які вже щось робили, і написав своїм друзям, які займалися спортивною стрільбою. Ілля, передаю вітання тобі. І запитав, що кажу, помоги, пожалуйста, я розумію, що я нубас, що я взагалі, типу, от ця мама зліпи сніжку, допоможи, пожалуйста, брати карабін. І він мені буквально один із перших відосів сказав, типу, що тут заїжджає там, типу, Taurus, от дивись, в мене такий. Скидає мені відео з магазина з 4 букв, типу, і це не фора. Окей. І там якраз вийшов, це був перший відос після повномасштабного вторгнення, там де розказують, яка це класна гвинтівка. Я слухаю цей відос, а там тупо набор слов. Я взагалі не розумію, які-то газа, типу, там лічина какая-то, які-то там твісти, типу, які-то там 41-40. Я взагалі просто бам. Ну, газоблоки які-то, затвори. Перший, це для мене набор був. Я передивлявся цей відос разів 10, щоб просто вдупліть, взагалі, о чому йде мова. І потім, ну, так склалося, що саме завдяки далі Іллі, типу, він мені курс молодого бійця по теорії прийшов, він знає в теорії дуже багато, в принципі, менше за вас, of course. Але, типу, дав мені базу, я хоч почав відрізняти тепло від м'якого, і також він потім порадив мені, де взяти, а це був інший наш, вже теж спільний знайомий, я взяв собі БУшну гвинтівку Taurus. Ну, в принципі, в мене був жарт, що така є тільки в мене і у Неймара. Але я не придумав, куди вставити цей жарт. Тому от я купив собі булочну гвинтівку, поки отримав там дозволи, всякі діла, поки я зрозумів, типу, що я можу впевнено собі почувати, пройшов всі підготовчі приколи, осінню я придбав собі цю гвинтівку. 14,5 дюймів ствол, 1,7 твіст, мілспеківський спуск.
Зараз ми його перевіримо вже не так, як я робив до цього, а я потихеньку починаю в торгівельну залу перетаскувати своє обладнання. Тобто ми його вже перевіримо в фунтах, потім переведемо його в кілограми. Потім в дюйми. Потім в дюйми. Все це завершимо метрами і дециметрами на квадратний сантиметр. Да, да. Все буде за наукою. Децибелами ще можна. Децибелами, так, так, так. Переведемо зусилля спуску в децибели. Перші, хто це зробив. Окей. Що перебив. Ну, спеківський, швидше за все, спуск. Була встановлена, штатно йшла інша ручка пістолетна, а приклад залишився базовий. Прошу. Хотів прокоментувати, що все це я тюнінгував у найкращому магазині зброї «Орков нет». І як... Ми не домовлялися. Це особиста ініціатива. Ну так, да, мені дали знижку 10%, тому я піарити буду. В мене був він в стоці, в стоковому максимально. І я консультувався з приводу тюнінгу, знову ж таки, з ребятами з полігону, зі спортивною стрільбою та з Дмитром. Відомо, що Дмитро – це такий тюнінг-гік український. І Гріша, мені припини, ну це все... І мені, тому я ж вас не перебивав. Розумію, що ви старше. Спасибо. Ви ж до ти домовлялись. І розкажу, що я придбав. Тобто за ручку. Ручка помінялася. По пораді Дмитра взяв таку ручку. В принципі, думаю, ще поміняти на іншу, тому що резинова ручка становиться набагато краще на нього. Це пояснюється тим, що саме на інших карабінах становиться така жорстка і тверда ручка, яка супер плотно сидить у руці. Стоїть класно, тому що надійна ручка складає враження надійності карабіну. Тут воно виходить супер таким монолітним, тобто ви можете відчути, воно схоже на калаш по своїй структурі, воно просто як будто камінюка, сплошна така айфон, грубо кажучи. Також я намагався поміняти приклад, але, на жаль, не було прикладу, який хотілося на Орков нет, у них таке буває, що немає того, що хочеться. Ручку переноса, звісно ж, брав тут. Спочатку взяв одну, вона мені не підійшла через те, що безпосередньо ми потім побачимо газблок. Да, газблок не можна поставити через газблок цю ручку, тому що виконано воно дещо інше. Про кнопку я собі думав ставити цю дву на два пальця, щоб можна було типу, перезаряджати двома руками. Дмитро порадив тренуватися з стоковими темами, я просто собі збільшив кнопку. Збільшену кнопку, тому що стандартна кнопка була супер маленька. Як на мене, виглядає ну, супер по жлобськи, але працює чудово. Тобто ця красна штука, як на мені вона, наприклад, візуально не дуже ок, але супер, супер прикольно під час стресу, що ти знаєш, що в тебе точно ця кнопка працює. Ну, в мене, звісно ж, була епопея з оптикою, легендарна. Та давайте краще ви розкажіть про це, бо Гриша, мені соромно. Я зможу сказати мені соромно, одне, що ти щось придбав там, де тобі порадили. На швиденько і на Олексі я взяв. Окей. Ну на Олексі ж спочатку що-то ж порадував. Сказали, ви списав, що завгодно. А, ну, ну я типу думаю, що яка різниця. І там красна точка. І там, ну там один коліматор коштує 40, второй, типу, 2000. Ну, вибір очевидний. Зачем платити більше? Угу. Все це завершилось тим, що спочатку Гриша прийшов, поміняв. Я вже не пам'ятаю, що в тебе було, поміняв на 510-й Халасан. XZ Precision, по-моєму. Окей, так. Да. І потім, я не пам'ятаю, те, що був за Magnifer. В мене Magnifer був теж XZ Precision, який повертався в, не в ліву сторону, як Халасановський, а вправу. І коли він був у стані, вибачте, будь ласка, у стані відкинутому, тобто, ну, типу, ти працюєш, і ти не можеш типу, перезарядити цю ну, карабін, тому що ти до кнопки. Ну, тобто, цей рух, типу, ви розумієте, да? Типу, ти цей рух раз-два. Типу, от, типу, ти ж його нащупуєш. А там, типу, треба було знизу як-то позадіти, знайти ту точку G, щоб от це натягнути її на себе. Ну, це було неможливо. Я наскільки пам'ятаю, це не єдина причина, з якої ти змінив Magnifer. Не єдина причина. Ще причина, що у нас були різні. Різні очі з цим магніфером, я тупо не міг знайти, ну, я постійно ловив луну. Я постійно дивився там, я постійно ловив луну, і це в мене від цього палало сідло дуже сильно. Типу, я просто думав, що я зійду з глузду, я прийшов, впав на коліна, типу, Дмитру, і Орков нет, сказав, що простіть мене, дурака. А я сказав те, що я не люблю казати, але в цей раз я сказав це з задоволенням, а я же тобі говорив. Було, було. І тепер у мене хоч нормальна, чудова оптика. Завдяки магазинам Орков нет. Орков нет. Це класична, умовно кажучи, М4 компоновка зброї, змінений ДТХ,
Щось купляв, розкажи. Як ДТК? Все порадили друзі поставити, тобто всі там на картинках, ви ж розумієте, стоїть саунд-модератор обов'язково і так далі. Я прийшов до Дмитра і говорю, що хочу собі саунд-модератор. Він говорить, поршні там, які-то, типу, от ці всі H2, типу, H3, типу, починаєш, ну, типу, от ця вся теорія, я розумію, що ні, типу, ну, точно, я не буду це... Тут стоїть H2, до речі, доволі жорсткий буфер віддачі. І тому порадили, запитав у своїх друзів, тих, які займаються спортивною стрільбою, вони кажуть, це в ДГК. Тобто, коли ти стоїш стартом, типу, воно типу, теж трошки типу, веде, типу, і тобі треба зусилля, щоб повертати назад. Коли поставив собі ДГК-шку стандарту, типу, тобто, по-перше, дуже зменшилась сама віддача, ще менше. Я не скажу, що на арки велика віддача, стала ще менше, і ДГК-шка, ну, тобто, кучність типу, збільшилась. Реально, звук, звісно, жахливий, ну, як у будь-якої ДГК-шки. Людина, яка стоїть справа чи зліва, просто от, тільки встигає ці плівки з себе обирати. Але взагалі, типу, ну, на ефективність стрільби повпливало доволі високою. Те, що вона їсть все підряд? Їсть все, тупо все. Те, що я її не чистив, вона їсть. Типу, у мене було таке, що я катався, ну я ж кажу, всю зимку я купив. І мені було цікаво, коли вона заклініть. Тому що я надивився ютуб-блогерів. Ютуб-блогери говорять, що саме головне чистять після кожного промиву і так далі. Це була моя перша зброя. Мені було цікаво, коли вона дасть осічку. І я ходив, типу, я субота-неділя на полігон. На полігоні я вистрілюю 500 тисяч набоїв, типу, потім, ну, там, це сумарно. Тобто я купую 500, приїжджаю туди, пацани мені цепають, і що? Тобто я стріляю спочатку якими-то... А можна бренди називати чи ні? Та, ну, можна, звичайно, чи ні? Набоїв. Спочатку стріляю, типу, вінчестерами, стріляю. Тоді ще не було хантери нару, все стріляю хантерами, наприклад. Стріляю, потім пішли ГГГшки, потім вже пішли зелененькі і червоненькі, і все стріляє. Один день так вистрілявся, другий день так вистрілявся. Поклав в, ну, типу, смазав, поклав у чехол. Якийсь примкнутого магазину. Ну, в мене магазини... Єдиний магазин, який лежить в машині, на 10 набоїв, в принципі. Да? Да. Ти подивися на машині. Єдине, що в тебе в машині лежить, це на 10 набоїв. Прикольно. Я новою поштою відправляю собі набої. Типу, я катаюсь взагалі без магазину. Пружини, кольця. Що міняв? Всередині? Не знаю, нічого не міняв. Буфер рідний стоїть? Звісно ж, рідний. Все рідний. Аж два, на ньому написано. Більше того, я сам особисто не чистив буферну зону, давав на чистку всі сайти так само. Чому? Тому що за два місяці, там, три місяці, я не пам'ятаю точно, там, хай буде 2,5 середня. Тобто за цей час я його не чистив, я просто боявся, що там буде дуже грязна тема, я боявся, що я загублю якусь пружинку чи ще щось. 10 тисяч кольця кондиційні, проблем з ними немає. Та гріх залкуватися. Ні, ну дивись, є гвинтівки, в яких на 1,5-2 тисячі кольця вмирає, так затвор просто отак от він просто туди падає, ти її ставиш, і вона оп, і буквально б'є об стол. Там більше, ніж десятка, плюс, я кажу, що десь чверть-третина набоїв були 5,56. Затворна група фосфатована, наскільки я розумію. Судячи з її зовнішнього вигляду, дійсно можна зрозуміти, що вона настріляла, ну, оці 10 тисяч, про які каже Гріша нам. От бачите, зміни в кольорі самого покриття. Трохи зайве натертя в зоні газового ключа. А от що мені, Гріша, дійсно не подобається? Це власник вже цієї зброї. Ні, дивись. Якщо ти дивишся в профіль, ти бачиш? Ну да. Що ну да? Ну, якщо профіль... б ти бачив, то потрібно було все вже давно устраняти. Ні, ну дивись. Шпілька, яка тримає у нас ударник, вона не сідає за підліцо. І якщо ми з тобою, Гріша, зараз подивимось всередину твого апера, то к бабці не ходи, там буде натертя в цьому місці. Дякую. Бачимо, щить? Так, ми дивимося. От. Угу. Оце третя всередині апера твоя шпілька. Ось шпілька. Ну, ось тоді... шпілька ось, а слід в апері від шпільки ось він. І пішов туди назад. Ну, цього немає, бо ну, це знаєш, як в нормальному взуті, скільки б воно не коштувало, якщо в тебе всередині гвіздок, ну, цивільне це взуття, військове, ніякої різниці немає. Це те, чого просто не має бути. Ми потім це приберемо, але якщо ви є власником Тавроса, подивіться, ця шпілька, я не знаю, як в інших таурусах, а конкретно в цьому, вона просто виступає
і натирає всередині апер. Угу. Зараз ми перевіримо зусилля на твоїй зброї. Зусилля мометром. Так. Потім переведемо все в шому, в джоулі. Ні, не в джоулі, в децибели ми збиралися переводити. Упс. Стоїть все стандартне, вся спускова система стоїть стандартна. Взагалі нічого не мінялося, чисто тільки смазувалось і чистилось іноді. Гріша, що там маловато? Маловато що? Подивіться, дивіться, це просто магія. Магія там на фронті з такою зброєю. А ми тут з тобою. 100%. Ну, до речі, це не стандартний мілспеківський спуск. Ми все ж таки, напевно, я дістану пружини, подивлюсь, в якому вони стані. 2.13 – це не мілспеківський стандартний спуск. А скільки спуск стандартний? Ну, 3 з копійками має бути. Це означає, що він трошки легший? Так. Він не трошки, він добре легший. Так. Ти точно що? А що робив власник з ним, вже ж невідомо. Це все стандартне. Ну, звідки ти знаєш? Хоча, може, давайте ми його наберемо. Зараз піде музика, зараз піде музика, да. Шерлок Холмса, так? Да? Зараз ми його наберемо. Там розслідування. Спуск 2.13, якщо це, в принципі, на всіх Таурусах такий спуск, ну, це не військовий, доволі приємний та неважкий спуск. В тому плані, типу, що там є... Вона і є, Гріша, я тебе, вибачте, переб'ю. Це ж ти думав, що вона в тебе 16-дюймова? Це я думав. Це я думав. 14.5 дюймів. Це... Я привик збільшувати, знаєте, розміри. Дівчатам я теж кажу, що в мене 16, а насправді... Тобто це дійсно, вона не схожа, вона дійсно по компоновці як М4. По довжині ствола, по твісту, це класичний М4. Геометрично апер з ловером максимально рівні. Тобто я маю на увазі оці площини. Вони максимально геометрично рівні і співвісні апер з ловером. Це рідкість нашої частини. Це не рідкість. Це те, чого сподіваєшся побачити в зброї, і іноді цього не, ну, цього не знаходиш. О, точно. Угу. Я бачив у попередніх відосах, я одразу переб'ю, що ви казали, що ух ти, типу, от этот байок, типу, він прямо этот нульцевий, що там навіть не було потертості. У мене ж він потертий, я одразу, бачите, типу, зізнаюсь. Ну, це не байок, це курок. Підловили мене знову. Слухай, кажи, оце фігня. Оце фігня. Показуй пальцем. Це ми підпишемо відос так. Дисконектор працює штатно. Виходячи з стану осі ОСМ, вони в дуже гарному стані, на 10 тисячах. Я бачу таке, не завжди бачу таке, і переважно я раджу встановити сюди фіксатори осей, замініть, да? Вісі ОСМ. В тебе на твоєму Таурусі, ну... Я дивився ваші відоси, і ви на всі ці, ну, карабіни кажете, типу, от, ідеальне состояння на 5 тисяч, на 10 тисяч, на 20 тисяч, ідеальне состояння, состояння ідеальне, ідеальне состояння. Коли видуть, типу, якийсь просто роз'єбаний вообще в сальслюні карабін, на орків нет. Я чекаю цей випуск кожен раз. І кожен раз, типу, все время щось, типу, вау, як класно, вау, як круто, типу, ну, ні, ну слух, коли буде вже типу, якийсь жесть. Арка, ну, її, напевне, можна зробити зовсім погано, але, ну, це треба все ж таки докласти зусиль. Всі ті карабіни, які я дивився, вони не всі були ідеальні. Вони всі коливалися від дуже добре до, ну, добре. Як кажуть, як сказала одна людина, ствол є, затвор є, стрілять буде.
І це в цьому є якась, ну, дійсно правда, так воно і є. Тобто справа в тому, що можна раді хайпа сказати зараз: ой, смотрите, дивіться, як це погано, все треба міняти, записуйте, що не потрібно купляти. Таурус першочергово. Але це буде дійсно заради хайпу. Ну, це вона в нормальному, вона в дійсно в гарному стані для 10 тисяч. Дивись. Да. Якщо є проблема, я тобі кажу, проблема є в цій шпильці, і вона не критична, але її потрібно усунути. Окей, согласен. Давай зараз тривожною музикою розкажемо для хайпа, наскільки це погано. Ні, це не погано, але це треба усунути. Арка така зброя, яка вона, якщо вона зроблена нормально, а переважно вона потрапляє до нас на ринок в нормально зроблено, то воно так і працює. Це добра новина. Зараз перевіримо пружини по ловеру. До речі, також Дмитро радив ставити, брав я ще ремінь на оркафнет. Дмитро дуже радив брати двоточковий. А я надивився відос про якусь котика в якихось і мріяв про двоточковий ремінь собі. В принципі, я навчився вже на одноточковому, але зараз буду збирати кошти на двоточковий. О! Штатно йде буфер H2. І це дуже добре. Ну, трохи він грязнуватий, звичайно, напевно. Грязнуватий, ви побачите, пісок навіть, от бачите, да, на цьому всьому. Дивіться, коли будете обирати зброю, дивіться, це один з нюансів, який не впливає на її працездатність, але який впливає потім на те, наскільки вона приємно буде лежати у вас в руках. Дивіться, наскільки всі оці кути по Таурусу, вони, те, що називається, залізані. Ані збіти, тут ні, немає ні однієї гострої грані. Все це зроблено дуже непогано. Гріша вже трохи пошкодив, напевно. На сайті виробника Taurus пишуть, що вони виробляють цю зброю для армії та поліції. Ну, от один з нюансів, да? Дивіться, от вся ця частина, умовно називаємо її хвостові ловера, наскільки вона зроблена місіста, те, що називається, да? Наскільки вона товста вся. Тут немає ніякої виборки, все це зроблено дуже і дуже потужно, чи як сказати? Потужно? Толсто, да. Ну, тобто все це зроблено дійсно воно дуже надійно. Відчувається в руці, тобто я бачив інші карабіни, в яких це от так само, як це сказати, як каркас, як будто на 3D принтері напечатали, тобто воно, а тут, типу, іменно реально кусок м'яса. Скажи, будь ласка, це питання з 30 патронами, зарядженими в магазині, виникає в тебе на Таурусі? Виникає в мене навіть і не з 30 набоями, я вам скажу так. Тобто, по-перше, я його майже ніколи не тримаю під 90 градусами, тому що я боюся, що він у мене випаде. Завжди, коли типу, я перезаряджаюся, ну, от я тримаю його хоча б там, ну, умовні 30-45 градусів. Для чого? Щоб у мене була, тобто я заряджаю, і щоб у мене була секунда, за який, типу, я його, типу, дошлю. Тобто я автоматично, типу, вбиваю його со всій дурі, типу, знаєте, як улюблено шльопаю, типу, щоб воно зайшло 100% глибоко. Вставляли і 30, і, в принципі, працювало. Ловив, іноді бувала така тема, що при 30 набоях воно в мене, ну, по два набої становилося, і через це ловив клін. Через що, типу, доводилося, типу, уходити, типу, ну, типу, за допомогою затворної ручки затвора викидував патрони, типу, додавалося. Ні, місто в кадрі немає. В плані? Ну, я такий видалкиваю слем. Ну, так, настільки експресивно. Вибачте, будь ласка. З шахтою все кондиційно. Ніяких питань до шахти немає. Зуб тримача магазина абсолютно нормальний. Скидання магазину працює штатно. В цьому сенсі до Тавроса питань теж, Гріша, бачиш, теж питань ніяких немає. Я прийшов навпаки, щоб якісь питання. Я тобі вже задав одне питання. За виникло питання, чому 2 кілограми зусилля спуску, якщо ти кажеш, що нічого не робили. Ми чекаємо відповіді. Питання з шпількою в болті. Давай відкриємо його, подивимося, що там всередині. А можете, да, взяти цю о. Для професіоналізму, так? Да? Я подивився цей момент, знаєте, що можна там мікроскоп взяти електричний, ще щось. Дмитро бере іменно таку лупу. Ну, дивись, судячи з того, він дійсно не чищений, те, щоб давно
Все ж таки, напевне, давно не чищений. Ну, цього, ну, цього, тут, цього, ну, тут добре видно, що він геометрично правильної форми, і прориву газів в затвор, в затворну групу тут немає. Угу. Ну, кіль це тут коментувати. Екстрактор Тауруса, в нього є тільки пружина та внутрішній поліуретановий. Поліуретан. Ну, напевно, поліуретановий валік. Ніякої додаткової, додаткового гумового кільця тут немає. І я вам хочу сказати, що це зроблено таким чином, що, ну, це дуже, дуже добре працює. Зусилля дуже важке на те, щоб його встановити назад. Я зараз руками це не зроблю, це потрібно буде затискати його в лищата. Мені дуже сподобалось ударник, тобто отвір, діаметр отвіру ударника і діаметр самого ударника, вони максимально правильно зроблені. Тут зайвої відстані немає. І все це так, як має бути зроблено. Ми перериваємо наш огляд, бо відповів в попередній власник карабіна. Я запишу його сюди, правильно? Привіт, друже. Я нічого не міняв, нічого не робив. Зовсім. Я ж тільки один раз в житті з неї стріляв, це коли ми його пристрілювали в тірі в цьому, в Києві. Все. Більше я його не чіпав. Ну там в будь-якому випадку все ж має бути так, як положено. Я не думаю, що ті, хто нам продавали, щось там замінили. Газовий ключ на керньон стандартно. Зазвичай він керніться в паралельній землі. Тут перпендикулярно, ну в нашому випадку зараз, да, перпендикулярно на керньон. Зазвичай це робиться в іншій площині, але це теж допустимий і нормальний варіант керніння. Все нормально. Затвор нормальний. Зайвого накльопа на тертості немає. Ні по аперу, ні по ловеру. Єдине, що це затертя на апері є від шпільки, все, все інше для 10 тисяч, слухай, ну, дуже в нормальному стані. Я не знаю, навіщо це роблю, зазвичай ніколи не видно, але... Бароскоп? Бароскоп. Давай, напевно, знімемо все ж таки дульник твій. Десять тисяч, бразильський Таурус. Как там? Так. Дяді із Бразилії, да, де дуже багато диких обезьян. Наше завдання зараз подивитися, що ми побачимо в Таурусі. 14,5 дюймів, 1,7. Хромолі Ванадіум 4140 ствол. Профіль у нас звичайний гавермент на 10 тисяч постерів. Ну, візуально це зовсім красиво, Гріш. Ну, як я можу, ти скаржишся на те, коли будуть гвинтівки дуже погано. Ну, якщо це добре зроблено, ну, ну, як я маю сказати, що це фігня або погано? Навіщо? Хіба, ніби я напрошую, знаєте, вже на комплімент. Ладно, хваліть. От ви дивитесь просто от відео, і там ви просто смотрите на якусь дирку і кажете, це дуже хорошо, це дуже хорошо. А я типу, а що хорошо? Розкажіть тупому, пліз. Гріша, зараз будуть жарти потім в коментарях, просто тому що я таких дирок бачив дуже багато. І таких, я знаю, чи вони відрізняються одна від одної, розумієш? Таких чорних чи таких глибоких? Всяких, Гріша, всяких. Залишається тільки позазрити. Грані виразно проглядаються. Поля трохи вже поюзані, але не критично. До речі, в дуже непоганому стані. Для 10 тисяч абсолютно нормальний конденційний стан. Зважаючи на все, я можу сказати, що навіть газблок встановлений абсолютно правильно. Ну, медь, Гріша, треба знімати. Її небагато. Є гвинтівки, в яких, як нещодавно був один військовий, в нього гвинтівка була нечищена. А поля були всі в меді, він такий дивиться і каже, слухай, єпона мать, георгіївська ленточка. Він каже, чисть, убирай. Колорадською це тістерю. Слухай, навіть ще є сліди від розверстки. Що таке розверстка? Це інструмент, який формує, фінально формує ствол. Ну, зовсім в гарному стані. Зараз ми подивимось пульний вход. Вот он у нас. Геометрично він увесь правильний.
неуюзаний. По науці починаються поля. Зовсім добре все. Дивитися патронік ми будемо, але там, ну, там просто нема чого. Там все буде конденційне, все буде в нормі. Ну, тут просто нема чого дивитися. Якби це був ще автомат Калашникова, то там було, могли би бути питання. В арках переважно тут питань взагалі ніяких немає. Ну, є пошкодження по полям, бачиш? Так, да, от тут взагалі. Да. Угу. Є невеличкі пошкодження. Видно, що вони вже грані трохи залізуються, але вони виразні. Питань за стабілізацію кулі тут немає ніяких. Фіналізуючи, Гріші. Що я тобі хочу сказати? Доктор, да. Да. Скажіть, будь ласка, що з пацієнтом? Тобі і нашим глядачам я хочу сказати, що мені дуже шкода, що такої зброї в нашій країні більше немає у вільному продажу нової. Я сподіваюся, що з часом хтось з імпортерів таки завезе знову ж таки Таурус, тому що ця зброя, вона варта уваги. Ще раз. Класична компоновка М4 в дуже непоганому виконанні. Після 10 тисяч пострілів єдине, що от кидається в очі, це невеличкий знос ствола, але зовсім невеличкий. Ну, якась зовсім дрібнота от по таким речам, як шпілька затворної групи. Все інше, воно, зважаючи на те, що Гріша за нею не доглядає кожного дня по півтори години, все це винослива, роботоспособна, і працювати, і радувати тебе буде ще не одну тисячу пострілів. Тому я, власника, Гріша, я тебе поздравляю, щиро тобі заздрю, і ще раз сподіваюся, що така зброя з'явиться в нашій країні знову, у новому вигляді. Її можна буде придбати новою. І хочу окремо подякувати магазинам Orc.net за те, що вони приймають регулярну участь у благодійних заходах по Києву та Україні разом з благодійним фондом Charity Ukrainian Brothers. Ребята скромнічують, ребята про це особливо не розповідають, але безпосередньо вони приймають дуже-дуже-дуже активну участь у всьому цьому. Дякуємо вам величезне. Завдяки ребятам вони були дотичні до збору. Суми, так би, я думаю, що якщо тут, ну, типу, під мільйон гривень завдяки разом з ними ми зібрали. Тобто у них їхня частина по зброї, і вже, я вже мовчу про скільки військовим вони допомогли. Це теж не розповідається, але всі гості Києва, які можуть зайти, побачити, що тут у них арсенальний арсенал просто. І друзі, які до них ходять, з усієї України приїжджають. Дякую, Гріші. Да, і на стару точку, і на нову. Дякую вам за вашу роботу. Дякую. Ще раз всім дякую, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, задавайте питання. Слава Україні! Героям слава! І дякую нашим захисникам!